В Республике Молдова обеспокоены неэффективным управлением ее имущества на территории Одесской области. Речь идет о базах отдыха в Сергеевке, санатории Молдова, в областном центре, а также доме, где находится Генеральное консульство Молдовы в Одессе. По словам Сергея Гриневецкого, данный вопрос должен быть решен в рамках межправительственной комиссии, но острые углы не удается сгладить из-за политических колебаний то в Украине, то в Молдове. В січні місяці в мене була зустріч на ногах, правда, з президентом Молдови. І перше питання, яке вона поставила, це дійсно питання власності Молдови. Але доволі цікава ситуація. Це питання має розглядатись міжурядовою комісією. А ситуація складається так. Політична криза ніяк не може співпасти з політичною кризою в Молдові в Україні. Тільки в них зміниться уряд. Починають формувати комісію. У нас змінюється уряд. Тільки в нас зміниться уряд, у них змінюється уряд. І отак вони не можуть дійти дотику для того, щоб сісти і мати якусь правонаступність вирішення цього питання. Также стал известен перечень объектов, которые Одесская область подаст в перечень программы «Большая стройка». На наш регион в 2021 году в Государственном фонде регионального развития предусмотрены 204 миллиона гривен. Еще около 300 миллионов необходимо будет выделить из местных бюджетов. 5 шкіл, 5 дитячих садочків, 4 стадіона, український театр і басейн морської академії. Оце об'єкти, які на 2021 рік передбачено по програмі «Велике будівництво».